Летючий корабель. Анатолій Качан. Із року в рік навколо сонця, мов корабель пливе земля. Ми, юнги, юні охоронці, матроси цього корабля. Тут батьківщина всіх народів, тут народились я і ти, і місяць, іграшка природи, над нами сяє з висоти. Поглянь, під парусом зеленим пливуть на палубі землі сусіди наші по планеті, дельфіни, зубри, журавлі. Ставай на вахту разом з нами, пильнуй, щоб 5 материків були сповиті не димами, а синім диханням лісів. Поглянь, цвітуть сади в долині, виходить з берегів Дунай, від гір до моря, Україно, весні ворота відчиняй. Зелений лист тремтить на гілці, мов стяг на щоглі корабля. Ви навколо сонячній мандрівці, нехай щастить тобі земля.